Прохолодна погода, сірі кольори, недостатня кількість сонячного світла та дощі. Чимало людей сумують та почувають себе гірше, коли закінчується сонячна та тепла пора року. Проте у деяких людей більше, ніж просто похмурий настрій. Їм варто звернутися до спеціаліста. Сіння депресія – це така річ, яка дуже поширена стала останнім часом. І виникає вона внаслідок такої погоди сірої, як зараз, коли мало сонячного проміння, коли з'явилися зобов'язання якісь шкільні, робочі, коли вже закінчилось літо і є якась така пересторога, що буде далі. Як відрізнити хворобу від звичайної осінньої хандри і що потрібно робити, щоб покращити самопочуття, пояснює психолог. Якщо ви бачите в собі циклічні прояви депресивних настроїв, які виникають здебільшого в кінці осені і тривають аж до весни, до літа, то варто звертатися до фахівців. Якщо ж це просто поганий настрій, пригнічений настрій через погоду, то, можливо, варто подзвонити друзям і попити весело чаю вдома. На вулиці дощ, холод та сирість, проте Ужгородці на позитиві. У мене немає депресії. Поки що немає. На мене точно ні. Так що люба погода. Кожна пора року по-своєму гарна. І думати про те, що щось погане в якійсь порі року і депресувати по цьому поводу, я не бачу цього. Треба радуватися всьому, що нас оточує, і буде все добре. Навіть якщо хмари та сирість не дають реалізувати усе задумане, містяни знають, що робити – зайнятися чимось приємним. Я от сьогодні планую піти в басейн. І не дивлячись на те, що плани доводиться коригувати відповідно до погодних умов, ужгородці вважають осінню пору року приємною та гарною. Впливає тільки осіння погода, що ми вже не ходимо місяць в садочок. У мами вже настрій веселий розважати цього молодого чоловіка. Ну, взагалі, класно такий. Все жовте, все таке в тумані легкому, гарна погода зимова, хороший настрій від осінньої погоди. А якщо ви все ж таки сумуєте, тримайте кілька порад для підняття настрою. Я б радила скласти перелік справ і дій, які радують людей, для того, щоб можна було в будь-який момент взяти цей список і використати його для того, щоб підняти собі настрій. Це може бути чашка кави в кав'ярні, яку ви любите, це може бути гарна книга, похід в кіно із друзями, все те, що приносить позитивні емоції, що зможе розвіяти цей такий туман осінній для того, щоб настрій був, бо він має бути, бо все буде добре. Загалом приємна компанія та заняття улюбленою справою – запорука хорошого настрою.